Служба безпеки України викрила свого співробітника у викраденні людини та вимаганні. У межах цієї роботи припинено протиправну діяльність групи з 4 осіб, до складу якої входив діючий співробітник служби. Під час досудового розслідування оперативники спецслужби встановили, що зловмисники для власного збагачення викрали та незаконно утримували мешканця Харкова. За звільнення вони вимагали із потерпілого 40 тисяч євро та 1 мільйон 600 тисяч гривень. Учасники угрупування погрожували чоловіку насильством та фізичною розправою. Після згоди сплатити через певний час цю суму грошей вони відпустили потерпілого. Наразі усім фігурантам провадження повідомлено про підозру у незаконному викраденні та позбавленні волі людини, вчинене з корисливих мотивів за попередньою змовою групою осіб. Частина 2 стаття 146 Кримінального кодексу України. Вимагання з погрозою насильства, вбивства та заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, вчинене за попередньою змовою групою осіб службовою особою з використання свого службового становища. Частина 2 стаття 189 Кримінального кодексу України.